Красний добрий летній горкий день. Днеска я вам хочу припомянути, що ми маємо два винікаючих продукти, які хранять нашу плеть перед фотостарнутим. Крім того, то сув продукти, які поскитує ефект фотошопу. А то знамена, що вони закриють всіхні недоконалості нашої плеті. І піги, і пігментові скверни, і нерівномірну барву покошки. Про те, що то сув продукти, які обсягує УВ-фільтр, які храні нашу покошку перед УВА-зараженням. То є зараження, спектром зараження, який є закежний, який способує праві синтезу вольних радикалів в нашій плеті, способує то фотостарнуті, яке ми увидимо не гнет, але нігде зачатком, небо к конці подзиму, яке се проявує, як проглубуються вразки і міміцькі, і статицькі, можуть се об'явити і пігментові скверни. Крім того, то є продукт, який споює в собі три в єдному. То є шетер на печі, притож то є продукт, який обсягує високу концентрацію вітаміну Е, то є вітамін младі, вітамін краси, який і виживує, і гідратує, і храні нашу покошку перед пособенням вольних радикалів. А так і гідратачний комплекс, який складається з амінокиселіни бетаїн, а гіалуронату содного. Так і в тому продукту фіаловим є ще і абсорбційний комплекс, який абсорбує звишену масноту покошки, збавує покошку леску, удержує покошку матну в пробігу цілого дня, ну а УВ-фільтр. Виникає цей продукт, який і печує у нашу покошку, і закриєте всіхні недоконалості, безвадні тонує нашу покошку. Якщо мовить о том УВ-зажені, так ми з вами многократ мовили о том, що УВ-зажені є закешне в пробігу цілого року. І на подзим, і в зимні, і в леті. Потребуємо хранити нашу плеть праві перед тим-то другим зажені. Так же той продукт цілорочний, але праві в леті, той продукт, який би ми мали поуживати кожен день, коли йдемо з дому. Той продукт, який є розпрацюваний спеціальний, про нормальні, комбіновану, а масну покошку. Про те, що обсягує той комплекс абсорбенту. Але ми маємо ще один, виникає цей продукт, який має стейну рецептуру, обсягує вітамін Е, обсягує гідратачний комплекс, УВ-фільтр, не обсягує єном той комплекс абсорбенту. А то є кушон в червоній крабічці, який допоручується поживати праві про ту цідліву, суху, дегідратовану покошку. Так і тонує, шетерні печує оплеть, а храні перед закежним УВА-зараженням. Виникає ці два продукти, які я присвідчена, що будуть вашими облюбленими не єном в тих-то горких летніх днях, але і в пробігу цілого року.